У Луцьку відбувся національний ярмарок вакансій. Цей захід має на меті сприяти працевлаштуванню безробітних саме в Україні. За приклад наявності високооплачуваних вакансій на ринку праці став будівельний гіпермаркет «Епіцентр». Саме його і обрали місцем проведення ярмарку. У нас мінімальна заробітна плата від 5 тисяч. Це може бути якийсь продавець, який прийшов, працює місяць, другий, третій. Але з часом у нас є навчання, у нас є тренінги, у нас є підвищення по кар'єрі. А в середньому заробітна плата продавця може коливатися від 8 до 10 тисяч. Ярмарки вакансій в «Епіцентрі» відбуваються в гіпермаркетах по всій державі. Працівники служби зайнятості кажуть, що саме такі роботодавці – майбутнє держави. Бо, окрім відповідної зарплати, забезпечують гідні умови праці, соціальний пакет і відповідний захист для своїх працівників. Ринок не такий вже і безнадійний, як багато хто говорить, що тільки за кордоном можна знайти щастя. Насправді в Україні живи і працюй, і май щасливу сім'ю, хорошу зарплату, надійні умови праці. Працедавцям в області не вистачає фахівців робітничих професій та водіїв. Загалом є понад 3 тисячі вакансій. Водночас офіційно шукають роботу 8 тисяч волинян.